20 кілограмів наркотиків у паливному баку. Чоловік намагався вивезти до Росії заборонену речовину рослинного походження. Скоріш за все, марихуану. Під час проходження прикордонно-митного контролю, розповідає Оксана Іванець, чоловіка видала нервова поведінка, яка зацікавила прикордонників та чутливий нюх службового собаки, який миттєво зреагував на автівку. Прослідував автомобіль Volkswagen під керуванням нашого співвітчизника, 82-го року народження. Автомобіль було відведено на окрему смугу руху та ретельно оглянуто правоохоронцями. Це були прикордонники, співробітники СБУ та митниці. За такий заборонений презент з України, за словами чоловіка, його знайомі обіцяли 300 доларів. За словами помічниці начальника Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України Оксани Іванець, правопорушники часто обирають паливний бак для контрабанди наркотиків. Деякі навіть ховають заборонені речовини прямісінько у бензині, сподіваючись, що різкий запах палива завадить службовим псам почути наркотики. Та марно. Даний тип схованки використовується дуже часто. В минулому році це було 2 або 3 випадки. В позаминулому також були такі випадки. Ну, в цьому році, от на початку року, ми вже розпочали затримувати такі великі партії наркотичної речовини, саме які перевозяться в паливному баці. Якщо провину чоловіка доведуть у суді, то за контрабанду йому загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.